колір перший, я другий, картоха третій. Картоха цинкуєш право, ми з кольором йдемо вперед. Граната кольор? Я буду контролити. Відбій по гранаті. А ні, не відбій. Прокинь туди всередину. Плюс, зараз зачистим. Пішла. Відходь, відходь, відходь. Горить, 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 глядав. Контроль. Контроль є, запригуй. До бліндажа, пацани, до бліндажа. Зачистка пройшла успішно, одного підара законтролили.